весь сезон з понеділка по четвер о 18:50 на СТБ. Почни день з Вітапрост комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе справжній лев. Бо компоненти Вітапрост комбі сприяють зменшенню об'єму передміхорової залози, нормалізації сечовопускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада. Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець. Не спи. Не спи. От тепер я не сплю. Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно. Бадьора! Дякуючи Мелані. День народження Єва та Єва.ua. А знижки будуть? А знижки є. Знижки є. Дійсно є. 100% зерен з Бразилії. Це секрет нового смаку розчинної кави «Амбасадор», що заряджає на більше. «Амбасадор» – Coffee Power Inside. Закреп, біль в животі, спазми. Спробуй «Піколакс». «Піколакс» з вечора і результат чекаєш зранку. «Піколакс» – для легкого ходіння в туалет. «Німідгель» – для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель – дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Сила українського духу вражає світ. Документальний фільм «Нескорені» 8 вересня о 22-й. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Десь побачив в інтернеті, в тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями. Шанс там, де ти. Slot City. Едем. Відчуй життя без алергії. Коли приходять симптоми клімаксу, втрачаєш контроль і можеш вибухнути з будь-якого приводу. Клімактоплан допомагає жити без клімаксу. Діарея поза грою. Актив Флора Дуо Плюс. Активна флора, активне життя. Якби стрес міг на вас поскаржитися. З'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена. Бафазол IC. Ваша сила у боротьбі зі стресом. З понеділка по четвер на СТБ час дізнатися, що готує тобі доля. Час справедливих розслідувань та прем'єра серіалу про сміливість лікарки. Дивися СТБ і все буде Україна. Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від «Укрзолото» створено для вас. Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. «Карсил» надає печінці сил. Знервованість, перелік, стрес. Знову стиснилась. Щось серце погано. Це для тебе. Корвалмен. Швидка допомога вашому серцю. Таких, як я, тисячі героїв. У кожного своя історія. У кожного з них. Я працював шеф-баристом. Було своє життя. Почали власну справу. Але не роздумуючи. Моя сім'я не знала, де є. Вони пішли захищати наше. Прилетіла міна. Побач воїнів. Наші тіла мають обмеження, але дух ні. Які продовжать боротьбу на міжнародному спортивному заході. Invictus. У п'ятницю о 22-й. Слава Україні! Нескорені на СТБ. Історії про кохання бувають різними. Як знайти любов, якщо ми віримо в ілюзії? Я втомився від тебе. Я не хочу одружуватися. Вона ще вагітна? Навіщо ти мені брехав? Це ж мій чоловік. Ми з інституту разом. Ненавиджу! Але в кожній історії... Починай нове життя. З чого починати? Є сила одного випадку... Ви мені дуже подобаєтесь. Яка дає сили жити і любити. Виходь за мене. Спеціально для тебе неймовірних історій на СТБ стає більше. Дивись сьогодні о 18:00. СТБ серіал.
«Вбивці ДНК». Прем'єра сьогодні о 22-й на СТБ. Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить. Я пам'ятаю, коли почала поступово втрачати волосся. Спочатку волосся випадає більше, і здається, що нове теж не росте. Капсиол подразнює волосяні цибулини та сприяє росту волосся. Капсиол – природнє зміцнення та оновлення твого волосся. СЮС. Нова Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Блексин Ойл захищає і відновлює твоє волосся. У три рази міцніше, здоровий на вигляд волосся. Нова СЮС. Оло Інтенс. Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель – дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон, це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Закреп, біль в животі, спазми. Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку. Піколакс для легкого ходіння в туалет. Не знайшов потрібного? Допоможе вона. Якщо серце, Корвалтап Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця. Від усього серця! Корвалтап Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне. За день народження Комфі. Свято знижок і доставки за гривню. В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами. Але це майже не допомагає. А у фінансистів є флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила флуацил Рино відновлює дихання. Обожнюю ці чипси! Це ж просто чипси! Та невже! Лейс – це 100% якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Мм, не перевершено! Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Відновлюй ритм своєї шкіри з Nivea Q10 Power. Помітна дія вже за 7 днів. Nivea Q10 Power проти зморщок. Для більш гладкої та здорової на вигляд шкіри. Nivea Q10 Power. 25 років експертизи. В Мойо кожен знайде своє. Сучасний ігровий ноутбук Lenovo IdeaPad Gaming 3i з процесором Intel Core i5 за суперціною. Мойо – українська мережа надійної техніки. Неймовірна правда про зірок. Новий сезон у суботу о 9:30 на СТБ. Коли антибіотик, тоді лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку. Десь побачив в інтернеті, в тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями. Шанс там, де ти. Slot City. Обираємо рідне. Опановуємо сучасне. Світло єдності. Едем. Відчуй життя без алергії. І коли твій біль мене, не забувай мене, яким були ми людьми. І коли твій біль мене, не забувай мене, яким були ми людьми. Українці, будьмо людьми одне одному. Космолот, гартуємо перемогу. Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – мужньо. Нам потрібні мужні. Оновлюй дані в ТЦК. Мужність перемагає страх. Ти, як ніхто, знаєш, що кожного дня роблять українці. Найтяжче, що можна робити під час війни – залишається сумління. Наповнити тебе силами. Тому я зараз тут. Силою, що веде до мрії. І якщо я не піду у цьому році, я не піду ніколи. Силою безмежної любові. Доки живеш ти, житиму я.
до роботи. Ти героїчна мама. Не тільки для своєї дитини, а й для країни в цілому. Силою, яку дають близькі. Я вас люблю. І яку ми показуємо на міжнародних шоу. Це найкращий виступ. Українці можуть все. З 24 серпня. Це осінь. Люблю гарні історії. Я люблю тебе. Твоєї сили. Новий сезон на СТБ. Сила нашої віри. Вони сказали, що дитина померла. Непохитне. Так думаю, що я живі. Я ж відчуваю то. Коли є хоч найменша зачіпка. Прізвище зовсім інше, по батькові теж. Відшукати найрідніших. Сьогодні до нашої студії приїхали мати. А зараз серце стане. Сила нашої віри творить диво. Відповіді у цьому конверті. Сьогодні о 21:50. Дивись історії, які доводять, що можливо все. Таємниці ДНК. Прем'єрні випуски на СТБ. Сьогодні на СТБ. Неймовірні історії пошуку найближчих та прем'єра серіалу «Навчи мене бачити зорі». Дивись СТБ. Місце твоєї сили. Це мастер. Мастер-шеф новий сезон у суботу о 19:00 на СТБ. Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Спрахуйся онлайн. Отруєння? У вас є надійна зброя. Сорвекс. Всередині кожної капсули тисячі активних гранул сорбенту та селімарин, який додатково захищає печінку. Сорвекс. Долає отруєння. Повертає до здорового життя. Відновлюй ритм своєї шкіри з Нівея Q10 Power. Помітна дія вже за 7 днів. Нівея Q10 Power проти зморщок. Для більш гладкої та здорової на вигляд шкіри. Нівея Q10 Power. 25 років експертизи. Не можеш нормально увійти. Ой. Якщо серце, Корвалтап Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця. Від усього серця. Корвалтап Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне. Відданість – це коли він розуміє, що як не купить Оптиміл, то або я його загризу, або совість. Оптиміл – лишаєтеся відданими. В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами. Але це майже не допомагає. А у фінансистів є флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила флуацил Рино відновлює дихання. Не знайшов потрібного? Допоможе вона. Зупиняєте через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіжне печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою. Моя справа. Онлайн-кредити для бізнесу від Ощадбанку. Мій банк – моя країна. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон – це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Супермеми новий сезон з понеділка по четвер о 18:50 на СТБ. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Рашисте, присядь на дорожку, бо авіація за 100 мільйонів від Космолот доправить тебе у самісіньке пекло. Космолот Airlines. 100 мільйонів задонати ти і безліч душ рашистських понести. Космолот Airlines. Рашистів у пекло. Едем. Відчуй життя без алергії. Нові розслідування. Новий напарник. Нове кохання. От тільки він завжди як новий. Досвід його зброя. Коп з минулого 2. 13 вересня. Прем'єра на ICTV 2. Історії про кохання бувають різними. Як знайти любов, якщо ми віримо в ілюзії?
Я втомився від тебе. Я не хочу одружуватися. Вона ще вагітна? Навіщо ти мені брехав? Це ж мій чоловік. Ми з інституту разом. Ненавиджу! Але в кожній історії... Починай нове життя. З чого починати? Є сила одного випадку. Ви мені дуже подобаєтесь. Яка дає сили жити і любити. Виходь за мене. Спеціально для тебе неймовірних історій на СТБ стає більше. Відтепер щонеділі о 18-й. СТБ серіал. Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля. І наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають. Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків. Якби стрес міг на вас поскаржитися. З'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена. Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом. Якщо алергія – це трину неважливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цитрин в центрі алергії. А. Біль ставить у незручне становище. Доларен гель. Доларен гель проти болю. Чого навчився, того за плечима не носити. А рюкзак з ортопедичною спинкою носити. Шукаєш рюкзак? Такий рюкзак є. Такий рюкзак є. З понеділка по четвер з тебе час дізнатися, що готує тобі доля. Час справедливих розслідувань. Час неповторного гумору Пепенюк. Дивися з тебе. Місце твоєї сили. У час тривог. Я можу злякатися і заплакати. Донька вчиться стримувати сльози. Ось. Учимося не плакати. Десятирічний син під опікою навіть у ванні. Я його контролюю, коли він і як купається. Трирічна донька може влаштувати погром в магазині. Та яке мені діло до людей? І крихітка, яку лякають криком. Мама, не дозволяє! А потім викачують переляк яйцем. Я її знаю хорошо, чорну магію. Шокуючи маму. Дівчатка, подивіться на екран. Накопає досьє одна на одну. Та йди нахрен просто. І це змінить правила проєкту. Тож я прийняв рішення. Завтра новий сезон. Таких, як я, тисячі героїв. У кожного своя історія. У кожного з них. Я працював шеф-баристом. Було своє життя. Почали власну справу. Але не роздумуючи. Моя сім'я не знала, де є. Вони пішли захищати наше. Прилетіла міна. Побач воїнів. Наші тіла мають обмеження, але дух ні. Які продовжать боротьбу на міжнародному спортивному заході. Invictus. У п'ятницю о 22-й. Слава Україні! Скорені на СТБ. З понеділка по четвер на СТБ час сенсаційних супермам нового сезону. Час неповторного гумору Бабаньок. Дивися з тебе. Місце твоєї сили. Цінуй кожну мить. Силу українського духу не зламати. Документальний фільм «Нескорені». 8 вересня о 22-й. На СТБ. Декателен. Містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Неважливо, хто тобі поповнює рахунок. Київстар подвоїть гігабайти. Та ну, подвоїть гігабайти? Подвоїть гігабайти. При списанні плата за тариф. Прикольно. Не забудьте взяти з собою реліф. Лікувальні компоненти реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою. Від Bayer. Який кашель? Чуєш це? Спробуй 2С. 2С зменшує в'язкість слизу, то краще відходження мокроти. І ціна може здивувати. 2С – розумне рішення проти кашлю. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років. Маламах Б.
B6. Мелатонін, магній та вітамін B6 сприяють повноцінному відпочинку. Меламах B6 – повноцінний сон та відновлення сил. Закладений ніс не дає спати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін. Від Фармак. Мам, що ти робиш? Шукаю засіб, щоб відібрати жахливу пляму з блузки. Спробуй гель Лоск. Він ефективно видаляє плями навіть у холодній воді, надаючи чистоту, яскравість та свіжість білизні. Дійсно, чудовий результат. І все це за розумною ціною. Спробуй Лоск. Європейський підхід до прання. Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Парацетамол-дарниця та склянка води. Це посильне рішення для зниження температури. Парацетамол-дарниця. Ти і температура, не пара. За день народження Комфі. Свято знижок і доставки за гривню. Не спиш? Не спи. От тепер я не сплю. Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно. Виспалась. Дякуючи Мелані. Чпуньк! І додаткове покриття є. Беру. Ти хто? Я. Твоя вигода 900 гривень за те, що купуєш автоцивілку онлайн на Hotline Finance. Це ж 11 веганських шавув. І сюди одну. Автоцивілка з вигодою. Звісно, Hotline Finance. Вітапрост комбі для палких ночей. Сприяє зменшенню об'єму передміхорової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост комбі потрійна діє на прояви простатиту. Головне – це цитрамон-дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон-дарниця. Таємниці ДНК. Прем'єра сьогодні о 22-й на СТБ. Рашисте, присядь на дорожку, бо авіація за 100 мільйонів від Космолот доправить тебе у самісіньке пекло. Космолот Airlines. 100 мільйонів задонати ти і безліч душ рашистських понести. Це авіація від Космолот. Рашист, готуйся. Космолот Airlines. Рашистів у пекло. Обираємо рідне, опановуємо сучасне. Світло єдності. Десь побачив в інтернеті, в тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями. Шанс там, де ти. Слот-Сіті. На нас іде ціле військо. Княжно, це є війна? А ми зберемо своє військо. Як себе звеш? Довбуш. Дивись у кіно «Довбуш». Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка «Стронг» від «Розпакуй ТВ» саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку «Стронг» так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна – усього 1499 гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова – все це ви зробите одним рухом з пилкою «Стронг». Тільки подивіться, як швидко вона справляється, навіть із товстими гілками. Пилка «Стронг» зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент. Усього за 1499 гривень. Потужна пилка «Стронг». Те, що треба. Телефонуйте! Увага! Вигідна пропозиція! Замовляйте лампочку «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього 149 гривень. Довговічна, надійна і така потужна. А ціна – усього 149 гривень. У магазинах звичайні лампочки коштують більше 250 гривень. А ми пропонуємо вам лампочку, яка світить навіть коли немає світла. Усього за 149 гривень. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 6 годин без
від зарядки. Секрет у вбудованому міському акумуляторі. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка розумне світло не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Раптово вимкнули світло? Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому як на зло сіви батарейки? Нехай у вашому домі буде світло. Завжди лампочка розумне світло. Усього за 149 гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте. Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього 1499 гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент. Усього за 1499 гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Сила нашої віри. Вони сказали, що дитина померла. Непохитне. Так думаю, що я живі. Я ж відчуваю то. Коли є хоч найменша зачіпка. Прізвище зовсім інше, по батькові теж. Відшукати найрідніших. Сьогодні до нашої студії приїхала мати. А зараз серце стане. Сила нашої віри творить диви. Відповіді у цьому конверті. Сьогодні о 21:50. Дивись історії, які доводять, що можливо все. Таємниці ДНК. Прем'єрні випуски на СТБ. Сьогодні на СТБ. Неймовірні історії пошуку найближчих та прем'єра серіалу «Навчи мене бачити зорі». Дивися СТБ. Місце твоєї сили. Кров. Готуємо із задоволенням. Смак, який здатний підняти до небес. Волошкове поле смакувати, на ППЛА збирати. Коли готуєш спрекенбок, тобі прокидається шеф. Можна не бути шефом, але готувати як шеф спрекенбок. Неймовірна правда про зірок. Новий сезон у суботу о 9:30 на СТБ. Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. За день народження Комфі. Свято знижок і доставки за гривню. День народження Єва та Єва.ua. А знижки будуть? А знижки є. Знижки. Один дорівнює два на Перволь та Сілан. Україна-Англія на Мегого. У відборі на Євро-2024 нашій збірній потрібно приборкати трьох левів. Вмикайте матч 9 вересня о 19:00. Вболівайте за головну команду країни на Мегого. Мій дім. Моя лють. Моє майбутнє. Моє. Ощадбанк. Мій банк. Моя країна. Так, дівчата, усе взяли, а головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарознижувальний. Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця. Що для нас, українців, найцінніше? У час, коли в нас прагнуть відібрати дім, це все наше. Життя, історія, речі, з якими пов'язані найдорожчі спогади. Про нашу радість. Безпеку. Про наших захисників. Ми, як ніхто, знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Ціне завжди поруч. Світ ТІВІ – національний онлайн-кінотеатр. Світ ТІВІ представляє «Мавка. Лісова пісня». Два світи поєднали серця у прадавньому українському лісі. Мене звуть Лукаш. Я мавка. Та щоб заволодіти силою вічного життя, зло ладне на все. Запускайте вбивцю лісу! На
пропусти національну ексклюзивну прем'єру магічної історії про силу кохання. Мавка. Лісова пісня. Дивись новинки на Світ ТВ. Мастер-шеф новий сезон у суботу о 19:00 на СТБ. Шанс не буває одним у житті. Одне у нас тільки життя. Шанс там, де ти. Слот-Сіті. З понеділка по четвер на СТБ час дізнатися, що готує тобі доля. Час справедливих розслідувань та прем'єра серіалу про сміливість лікарки. Дивися СТБ і все буде Україна. Історії про кохання бувають різними. Як знайти любов, якщо ми віримо в ілюзії? Я втомився від тебе. Я не хочу одружуватися. Вона ще вагітна? Навіщо ти мені брехав? Це ж мій чоловік. Ми з інституту разом. Ненавиджу! Але в кожній історії... Починай нове життя. З чого починати? Є сила одного випадку... Ви мені дуже подобаєтесь. Яка дає сила жити і любити. Виходь за мене. Спеціально для тебе неймовірних історій на СТБ стає більше. Дивись сьогодні о 18:00. СТБ серіал. Спонсор показу «Горенье». Робимо життя смачнішим. Корення. Стримуватися чи палати. Бути в парі чи самотнім. Консерватором або перебільшувати. Не треба обирати, ким бути. Просто бути собою. Чуй красу. Супермема новий сезон з понеділка по четвер о 18:50 на СТБ. Шлях до перемоги лежить через мінні поля, де кожен крок може забрати чиєсь життя. Підтримайте тих, хто йде першим. Князь, духо! Слава Україні! Героям слава! Активуйте суперсилу допомоги ЗСУ. І Київстар перерахує до 50 гривень на обладнання для саперних груп. Або долучайтесь до збору на сайті проєкту «Нам тут жити». Вітапрост комбі для палких ночей. Сприяє зменшенню об'єму передміхорової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Закинь на мобільний! Неважливо, хто тобі поповнює рахунок. Київстар подвоїть гігабайти. Та ну! Подвоїть гігабайти? Подвоїть гігабайти. При списанні плата за тариф. Прикольно! Якщо довго дивитися на чорний шоколад, який вкриває хрусткі вафельки, можна побачити, а можна і спробувати, новий кіткат у чорному шоколаді. День народження Єва та Єва.ua. А знижки будуть? А знижки є. Знижки. Ця декоративна косметика 1 плюс 1 дорівнює 3. Уля-ля, і це ціна за 3 місяці. Шарман. Ти хто? Я. Твоя вигода. 700 гривень за те, що купуєш зелену картку онлайн на Hotline Finance. Це ж ціло жабо від Лефлер де Помпаду. Зелена картка з вигодою? Звісно, Hotline Finance. Щодня ми знаходимо приводи, щоб підбадьорити одне одного. А хоч би і смачними бургерами. 5 гривень з продажу житніх бургерів буде спрямовано на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в Макдональдс. Дістав приколяс. Покажи аскорбінку. Спершу ти. Ні, ти. Справжня. Купуєш аскорбінку? Справжня тільки від Київського вітамінного заводу. За день народження Комфі. Свято знижок і доставки за гривню. Хтось пише пісні, які слухає вся Європа. А хтось вигадує, як дістати те, що неможливо дістати. Всі українці творчі. Адже творять перемогу власними руками. Разом ми зможемо. Vodafone. Сила українського духу веде нас вперед. Документальний фільм «Нескорені» 8 вересня о 22-й. Едем. Відчуй життя без алергії. Сила нашої віри. Вони сказали, що дитина померла.
непохитне. Так думаєш, що не живі. Я ж відчуваю то. Коли є хоч найменша зачіпка. Прізвище зовсім інше, по батькові теж. Відшукати найрідніших. Сьогодні до нашої студії приїхала мати. А зараз серце стане. Сила нашої віри творить диви. Відповіді у цьому конверті. Сьогодні о 21:50. Дивись історії, які доводять, що можливо все. Таємниці ДНК. Прем'єрні випуски на СТБ. Сьогодні на СТБ. Неймовірні історії пошуку найближчих та прем'єра серіалу «Навчи мене бачити зорі». Дивись СТБ. Місце твоєї сили. Готуючи кулінарний шедевр, краще пильності не втрачати. Рятівник – помічник при ранах та опіках у вашій аптечці. Ви дивите? Коли готуєш спрекенбок, тобі прокидається шеф. Можна не бути шефом, але готувати як шеф спрекенбок. Таємниці ДНК. Прем'єра сьогодні о 22-й на СТБ. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Неважливо, як ти поповнюєш рахунок. «Київстар» подвоїть тобі гігабайти. Подвоїть гігабайт? Так, подвоїть гігабайти. При списанні плати за тариф. О, клас! «Світ ТВ» – національний онлайн-кінотеатр. «Світ ТВ» представляє «Мавка. Лісова пісня». Два світи поєднали серця у прадавньому українському лісі. Мене звуть Лукаш. Я Мавка. Та щоб заволодіти силою вічного життя, зло ладне на все. Запускайте вбивцю лісу! Не пропусти національну ексклюзивну прем'єру магічної історії про силу кохання. «Мавка. Лісова пісня». Дивись новинки на «Світ ТВ». Якщо довго дивитися на чорний шоколад, який вкриває хрусткі вафельки, можна побачити, а можна й спробувати, новий кіткат у чорному шоколаді. За день народження Комфі. Свято знижок і доставки за гривню. Мій дім. Моя лють. Моє майбутнє. Моє. Ощадбанк. Мій банк. Моя країна. День народження Єва та Єва.UA. А знижки будуть? А знижки є. Знижки є. Дійсно є. Обожнюю ці чипси. Це ж просто чипси. Та невже? Лейс – це 100% якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Не перевершено. Неймовірна правда про зірок. Новий сезон. У суботу о 9:30 на СТБ. З понеділка по четвер на СТБ час дізнатися, що готує тобі доля. Час справедливих розслідувань та прем'єра серіалу про сміливість лікарки. Дивися СТБ і все буде Україна. Правильний ранок. Путін, ну він реально деградант. Заряджає на увесь день. Попри війну намагаються зберігати позитив. Силою віри в перемогу. Коли ми зможемо відправитися відпочивати у рідний Крим. Ранок у великому місті. З вівторка по п'ятницю о 7:00 на СТБ. Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності. Сьогодні на СТБ. Неймовірні історії пошуку найближчих та прем'єра серіалу «Навчи мене бачити зорі». Дивись СТБ. Місце твоєї сили. Смак, який здатний підняти до небес. Волошкове поле смакувати. На БПЛА збирати. Маленькі пружні шампіньйони, ніжна кукурудза, спритний зелений горошок, міцний хрумкий огірочок та соковитий ананас. Шампіньйон. Мастер-шеф новий сезон у суботу о 19:00 на СТБ. Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Спрахуйся онлайн. За день народження Комфі. Свято знижок і доставки за гривню. Щодня ми знаходимо приводи, щоб підбадьорити одне одного. А хоч би і смачними бургерами. 5 гривень з продажу житніх бургерів буде спрямовано на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в Макдональдс.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок? Без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця. Мам, що ти робиш? Шукаю засіб, щоб відібрати жахливу пляму з блузки. Спробуй гель «Лоск». Він ефективно видаляє плями навіть у холодній воді, надаючи чистоту, яскравість та свіжість білизні. Дійсно, чудовий результат. І все це за розумною ціною. Спробуй «Лоск». Європейський підхід до прання. Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах, допомагає естезифін. Естезифін – ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Парацетамол Дарниця та склянка води. Це посильне рішення для зниження температури. Парацетамол Дарниця. Ти і температура, не пара. Вітапрост комбі для палких ночей. Сприяє зменшенню об'єму передміхорової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост комбі – потрійна дія на прояви простатиту. День народження Єва та Єва.UA. А знижки будуть? А знижки є. Знижки. Один дорівнює два на Перволь та Сілан. Закладений ніс змушує дихати ротом. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін. Від Фармак. Супермеми новий сезон з понеділка по четвер о 18.50 на СТБ. Я пишу пісні. Чи вірю я, що їх почують мільйони? Та полюбе. Шанс є завжди. Шанс там, де ти. Слот Сіті. Підготовка у розпалі. Всі причетні вже зібралися. Ой, не прикидайся, не настільки вони і важкі. Шукають гарний настрій. Нумо, іди шукай! Щоб у найскладніший час. Хто тебе просив? Хотів тобі допомогти. Посидь спокійно, як Яна. Яно! Довести усім. Можете перерізати поповину. Що гумор Папеньок може все. Завтра о 20-й. Я все зроблю просто пізніше. Папеньки вже будуть готові. Гей, я тут! А ви? Гей! Дивись найсімейніший серіал. Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка «Стронг» від «Розпакуй ТВ» саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку «Стронг» так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна – усього 1499 гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою «Стронг». Тільки подивіться, як швидко вона справляється, навіть із товстими гілками. Пилка «Стронг» зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент. Усього за 1499 гривень. Потужна пилка «Стронг». Те, що треба. Телефонуйте! Увага! Вигідна пропозиція! Замовляйте лампочку «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього 149 гривень. Довговічна, надійна і така потужна. А ціна – усього 149 гривень. У магазинах звичайні лампочки коштують більше 250 гривень. А ми пропонуємо вам лампочку, яка світить навіть коли немає світла. Усього за 149 гривень. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 6 годин без підзарядки. Секрет у вбудованому міському акумуляторі. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Раптово вимкнули світло? Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому як на зло сіли батарейки? Нехай у вашому домі буде світло. Завжди лампочка «Розумне світло» усього за 149 гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте! Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка «Стронг» від «Розпакуй ТВ» саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку «Стронг» так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна – усього 1499 гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою «Стронг». Тільки
тільки подивіться, як швидко вона справляється, навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент. Усього за 1499 гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Таких, як я, тисячі героїв. У кожного своя історія. У кожного з них. Я працював шеф-баристом. Було своє життя. Почали власну справу. Але не роздумуючи. Моя сім'я не знала, де є. Вони пішли захищати наше. Прилетіла міна. Побач воїнів. Наші тіла мають обмеження, але дух ні. Які продовжать боротьбу на міжнародному спортивному заході. Віктус. У п'ятницю о 22-й. Слава Україні! На Скорені, на СТБ. Сьогодні на СТБ. Неймовірні історії пошуку найближчих та прем'єра серіалу «Навчи мене бачити зорі». Дивися СТБ. Місце твоєї сили. Готуючи кулінарний шедевр, краще пильності не втрачати. Рятівник – помічник при ранах та опіках у вашій аптечці. Кров. Готуємо із задоволенням. Стримуватися чи палати, бути в парі чи самотнім, консерватором або перебільшувати. Не треба обирати, ким бути. Просто бути собою. Сила українського духу вражає світ. Документальний фільм «На Скорені» 8 вересня о 22-й. День народження Єва та Єва.UA. А знижки будуть? А знижки є. Знижки. Один дорівнює два на Перволь та Сілан. В Майо кожен знайде своє. Сучасний ігровий ноутбук Lenovo IdeaPad Gaming 3i з процесором Intel Core i5 за суперціною. Майо – українська мережа надійної техніки. Я пам'ятаю, коли почала поступово втрачати волосся. Спочатку волосся випадає більше, і здається, що нове теж не росте. Капсиол подразнює волосяні цибулини та сприяє росту волосся. Капсиол – природнє зміцнення та оновлення твого волосся. Обожнюю ці чипси! Це ж просто чипси! Та невже! Лейс – це 100% якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Не перевершено! Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Вітапрост комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхорової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост комбі потрійна діє на прояви простатиту. За день народження Комфі. Свято знижок і доставки за гривню. Закладений ніс не дає спати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін. Від Фармак. Таємниці ДНК. Прем'єра сьогодні о 22-й на СТБ. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Нові розслідування, новий напарник, нове кохання. От тільки він завжди як новий. Досвід його зброя. Коп з минулого 2. 13 вересня. Прем'єра на ICTV 2. З понеділка по четвер на СТБ час дізнатися, що готує тобі доля. Час справедливих розслідувань. Час неповторного гумору Пепенюк. Дивися з тебе. Місце твоєї сили. Коли все навколо грає на нервах, Седавіт. Седавіт знімає нервове напруження та зміцнює нервову систему. Седавіт. Зупинити гру на нервах. У час тривог. Я можу злякатися і заплакати. Донька вчиться стримувати сльози. Ось. Учимося не плакати. Десятирічний син під опікою навіть у ванні. Я його контролюю, коли він і як купається. Трирічна донька може влаштувати погром в магазині. Та яке мені діло до людей? І крихітка, яку лякають криком. Мама не дозволяє! А потім викачують переляк яйцем. Я її знаю хорошо, чорну магію. Шокуючи маму. Дівчатка, подивіться на екран. Накопає досьє одна на одну. Та йди нахрен просто. І це змінить правила проєкту. Тож я прийняв рішення. З понеділка по четвер. Супермама. Новий сезон.
Бувають неповторні миті, які хотілося би більше не повторювати. Gemini. Кава, що змінює твій світ. Історії про кохання бувають різними. Як знайти любов, якщо ми віримо в ілюзії? Я втомився від тебе. Я не хочу одружуватися. Вона що, вагітна? Навіщо ти мені брехав? Це ж мій чоловік. Ми з інституту разом. Ненавиджу! Але в кожній історії... Починай нове життя. З чого починати? Є сила одного випадку. Ви мені дуже подобаєтесь. Яка дає сили жити і любити. Виходь за мене. Спеціально для тебе неймовірних історій на СТБ стає більше. Відтепер щонеділі о 18:00. СТБ серіал. Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля. І наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають. Сьогодні на СТБ. Неймовірні історії пошуку найближчих та прем'єра серіалу «Навчи мене бачити зорі». Дивися СТБ. Місце твоєї сили. Ви дивитесь «Мастер». Wine Time – національна мережа гастромаркетів. Розвиваємо власне виробництво, підтримуємо українське та пропонуємо продукти з усього світу. Неймовірна правда про зірок. Новий сезон у суботу о 9:30 на СТБ. А хто тут красовела? Навус намотав, де страхуватися онлайн. Компанії «Епіцентр» 20 років. Ми розвиваємося та вдосконалюємося, щоб ваші сміливі задуми ставали реальністю. І навіть зараз у непрості часи, допомагаючи, «Епіцентр» продовжує втілювати інновації, щоб у вас дійсно було все. «Епіцентр» – 20 років. Ми для вас. За день народження Comfy. Свято знижок і доставки за гривню. Шлях до перемоги лежить через мінні поля, де кожен крок може забрати чиєсь життя. Підтримайте тих, хто йде першим. Рівняйсь! Руко! Слава Україні! Активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ». І «Київстар» перерахує до 50 гривень на обладнання для саперних груп. Або долучайтесь до збору на сайті проєкту «Нам тут жити». Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок? Без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця. Отримуй більше від кожної чашки. Головний приз – 1 мільйон гривень, а також 10 тисяч гривень щодня. Купуй каву Нескафе на суму від 100 гривень, реєструй чек на сайті та отримуй шанс виграти. Нескафе – створюй свій світ. Цінувати, цінувати життя. Щодня ми знаходимо приводи, щоб рухатись далі. Дарувати усмішки та підбадьорювати одне одного.
а хтось надихає нас. Цінувати, цінувати життя. Пригощає смачними бургерами, підтримує тих, хто поруч. 5 гривень з продажу кожного житнього бургера «Макдональдс» направить на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в «Макдональдс». В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами. Але це майже не допомагає. А у фінансистів є флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила флуацил Рино відновлює дихання. Якщо довго дивитися на чорний шоколад, який вкриває хрусткі вафельки, можна побачити, а можна і спробувати, новий кіткат у чорному шоколаді. День народження Єва та Єва.ua. А знижки будуть? А знижки є. Знижки є. Дійсно є. 100% зерен з Бразилії. Це секрет нового смаку розчинної кави «Амбасадор». Що заряджає на більше? Амбасадор. Coffee Power Inside. Мастер-шеф новий сезон у суботу о 19:00 на СТБ. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. У час тривог. Я можу злякатися і заплакати. Донька вчиться стримувати сльози. Ось. Учимося не плакати. 10-річний син під опікою навіть у ванні. Я його контролюю, коли він і як купається. 3-річна донька може влаштувати погром в магазині. Та яке мені діло до людей? І крихітка, яку лякають криком. Мама, не дозволяє! А потім викачують переляк яйцем. Я її знаю хорошо, чорну магію. Шокуючи маму. Дівчатка, подивіться на екран. Накопають досьє одна на одну. Та йди нахрен просто. І це змінить правила проєкту. Тож я прийняв рішення. Завтра новий сезон. Підготовка у розпалі. Всі причетні вже зібралися. Ой, не прикидайся, не настільки вони і важкі. Шукають гарний настрій. Ну, мої, ти шукай. Щоб у найскладніший час. Хто тебе просив? Хотів тобі допомогти. Посидь спокійно, як Яна. Яно! Довести усім. Можете перерізати поповину. Що гумор Папенюк може все. Завтра о 20:00. Я все зроблю просто пізніше. Папеньки вже будуть готові. Гей, я тут! А ви? Гей! Дивись найсімейніший серіал. Сила нашої віри. Вони сказали, що дитина померла. Непохитна. Так думаєш, що не живі. Я ж відчуваю то. Коли є хоч найменша зачіпка. Прізвище зовсім інше, по батькові теж. Відшукати найрідніших. Сьогодні до нашої студії приїхали мати. А зараз серце стане. Сила нашої віри творить диви. Відповіді у цьому конверті. Сьогодні о 21:50. Дивись історії, які доводять, що можливо все. Таємниці ДНК. Прем'єрні випуски на СТБ. Сьогодні на СТБ. Неймовірні історії пошуку найближчих та прем'єра серіалу «Навчи мене бачити зорі». Дивись СТБ. Місце твоєї сили. Чай Ловаре. Відчуй красу. Супермеми новий сезон з понеділка по четвер о 18:50 на СТБ. 100% зерен з Бразилії. Це секрет нового смаку розчинної кави «Амбасадор». Що заряджає на більше? «Амбасадор» – Coffee Power Inside. Мій дім. Моя лють. Моє майбутнє. Моє. Ощадбанк. Мій банк. Моя країна. За день народження Комфі. Свято знижок і доставки за гривню. Отримуй більше від кожної чашки. Головний приз – 1 мільйон гривень, а також 10 тисяч гривень щодня. Купуй каву Нескафе на суму від 100 гривень. Реєструй чек на сайті та отримуй шанс виграти. Нескафе. Створюй свій світ. Цінувати життя. Щодня ми знаходимо приводи, щоб рухатись далі. Дарувати усмішки та підбадьорювати одне одного.
Хтось надихає нас. Цінувати життя. Пригощає смачними бургерами. Підтримує тих, хто поруч. 5 гривень з продажу кожного житнього бургера Макдональдс направить на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в Макдональдс. Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою. Якщо довго дивитися на чорний шоколад, який вкриває хрусткі вафельки, можна побачити, а можна і спробувати, новий кіткат у чорному шоколаді. Шлях до перемоги лежить через мінні поля, де кожен крок може забрати чиєсь життя. Підтримайте тих, хто йде першим. Рівняйсь! Руха! Слава Україні! Героям слава! Активуйте суперсилу допомога ЗСУ. І «Київстар» перерахує до 50 гривень на обладнання для саперних груп. Або долучайтесь до збору на сайті проєкту «Нам тут жити». День народження Єва та Єва.ua. А знижки будуть? А знижки є. Знижки. Вся декоративна косметика 1 плюс 1 дорівнює 3. Сила українського духу веде нас вперед. Документальний фільм «Нескорені» 8 вересня о 22-й. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. З понеділка по четвер тебе час дізнатися, що готує тобі доля. Час справедливих розслідувань, час неповторного гумору «Пепенюк». Дивися з тебе, місце твоєї сили. Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від «Укрзолото» створено для вас. Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають. Неважливо, з яких причин болить голова, бо від головного болю є темпалгін. Темпалгін – життя без головного болю. Не знімається каблучка, а ноги набрякли. Гідробаланс допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема. Рішення є «Гідробаланс». Таких, як я, тисячі героїв. У кожного своя історія. У кожного з них. Я працював шеф-баристом. Було своє життя. Почали, власну справу, цей ресторан. Але не роздумуючи. Моя сім'я не знала, де я. Вони пішли захищати наше. Прилетіла міна. Коли я побачив ногу, зрозумів, що... Побач воїнів, які попри все. Наші тіла мають обмеження, але дух – ні. Продовжать боротьбу. Минуле ми не можемо змінити, але ми можемо змінити майбутнє. На міжнародному спортивному заході. На що я брешу, мені хочеться бити. Не скорені. Тим Віктос. У п'ятницю о 22-й. Слава Україні! Героям слава! На СТБ. Історії про кохання бувають різними. Як знайти любов, якщо ми віримо в ілюзії? Я втомився від тебе. Я не хочу одружуватися. Вона ще вагітна? Навіщо ти мені брехав? Це ж мій чоловік. Ми з інституту разом. Ненавиджу! Але в кожній історії... Починай нове життя. З чого починати? Є сила одного випадку... Ви мені дуже подобаєтесь. Яка дає сила жити і любити. Виходь за мене. Спеціально для тебе неймовірних історій на СТБ стає більше. Дивись сьогодні о 18-й. СТБ серіал. З понеділка по четвер на СТБ час сенсаційних супермам нового сезону. Час неповторного гумору у «Бабаньок». Дивись СТБ. Місце твоєї сили.